Майже 3 тисячі людей знайшли тимчасовий прихисток в одному з шелтерів Запоріжжя. Працівники закладу – це також вимушені переселенці, які знайшли свій порятунок тут. Перші мешканці поселились від квітня, розповідає координаторка шелтеру Катерина Чернова. З 3 дітьми з окупованого Васильівського району евакуювались до Запоріжжя пані Ірина. Жінка тут і живе, і працює, готує їжу та допомагає прибирати. Буквально я просилася на 2 дні. Мені треба було 2 дні часу, щоб відпочили діти. Відпочила я прокласти подальший маршрут. Я тут залишилася. Дітям і досі важко прийняти нове життя, розповідає жінка. Був період часу, коли вони були раді, що вони тут, бо вони не чують взривів, не чують вогню. А був період часу, коли на них наплив, коли вони хотіли додому. Вони плакали за своїми дочами, вони плакали за своїм будинком, за своїми друзями, за своєю школою. Їм важко прийняти, усвідомити те, що зараз там зовсім інакше. Микола Васильович приїхав до Запоріжжя з Херсонської області. Чоловіку разом із родиною довелось тікати з-під окупації, коли росіяни дізнались, що його син воює у складі Збройних сил України. Зараз допомагає у шелтері. Сказали, і розстріляємо, і щоб малого подавали їм назад. Жінка яму собі рила, я був на сміні, дали лопату. І ще ми як з автоматом. Родина в Польщі. Жінка в Польщі, да, ну, вона виїжджала, я вивозив жінку і сестру з двома дітьми. В армію, а в мене здоров'я трохи. Я був 15-18 років, я служив на Донеччині. Ну а зараз визивають, возять, ну, не підходю. У шелтері є ігрова зона, де з дітьми працюють психологи. Також у закладі переселенці можуть знайти для себе необхідний одяг, отримати медикаменти. Більша частина приміщення – це спальна зона з двоярусними ліжками та окремими кімнатами. На жаль, ми не можемо приймати людей на довготривалий термін, це короткотривалий термін перебування тут людей до 7 днів. Ми надаємо їм ту інформацію, де можна отримати там довідку, куди можна поїхати, куди можна евакуюватися за кордон або Україною, якщо залишитися у Запоріжжі. Зараз кількість переселенців значно зменшилась, каже Катерина Чернова. У шелтері можуть знайти тимчасовий прихисток і мешканці обласного центру, будинки яких потрапили під вогонь окупантів. Також сюди можна просто прийти переночувати, якщо вдома залишатись страшно, каже пані Катерина. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.